спроба суїциду. Із балкона 5-го поверху ледь не стрибнула жінка. У Луцьку людей не повідомили про замінування супермаркету. Чому Адам Харлампович змінив прізвище і ім'я? Час новин на телеканалі «Авер». З деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. На війні загинув військовий Олександр Свись із села Льотниче Володимирського району. 41-річний Олександр Свись служив навідником у механізованому батальйоні. Солдат загинув 23 липня цього року у Пологівському районі Запорізької області. Тіло військовослужбовця опізнали 30 вересня. Про дату та час поховання повідомлять згодом. У боях за визволення української землі загинув боєць окремого загону спеціального призначення Любарт Дмитро Ботан. Рівнянин, сім'янин. І зразковий солдат пішов до війська із перших днів війни. 30 вересня цього року у Донецькій області загинув сержант окремої президентської бригади 48-річний Віктор Швайко. Чоловік був жителем села Міжгайці, що на Камінь-Каширщині. Військовий поліг унаслідок мінометного артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна шана полеглим захисникам. У Луцьку повідомили про замінування одного із супермаркетів. Про це нам розповіли у прес-службі Національної поліції Волині. Щоправда, розмінування у час війни відбувалося дивно, бо ж зазвичай у таких випадках людей евакуюють із небезпечного місця. Як діяла поліція цього разу, дивіться далі. Це супермаркет «Метро». Між полицями снують покупці, на вулиці завантажують товарами автомобілі. Усі ці люди навіть не підозрюють, що їхньому життю може загрожувати смертельна небезпека. Адже вранці до правоохоронців надійшло повідомлення про замінування цього торгового закладу. Я перепрошую, дівчата, а що, якесь повідомлення у вас про замінування? Ми заходилися, там не чули. Людей багато, навіть не в курсі. А поліція є? Немає. От там магазин, машина стоїть. Машина стоїть. Сюди ніхто не приходить. До нас немає. Сюди в магазин ніхто не заходить. А хтось вас повідомляв про щось там? Кажу, що сюди навіть ніхто не заходить. Я не хочу. Обично заходять, а як не заходять, значить нічого не сталося. Між тим на вулиці поліція таки є. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, було якесь повідомлення про замінування чи як? Так, але там працівники. На задньому дворі в альтанці дійсно бачимо правоохоронців. Щоправда, не схоже, щоб вони шукали вибуховий пристрій. Добрий день. А що, було якесь повідомлення про замінування? Ви хто? Журналістка, ви компанія «Аверс». Ми тут... Вчиться в нього. Прошу вас залишити місце даної території, оскільки проводяться всі необхідні дії. Дякую. А тут було повідомлення про прошу замінування? Прошу вас залишити, будь ласка, територію. Скажіть, чого ви людей не попередили, що цей заклад заміновано? Між тим, поки нас професійно випроводили за ворота, всі решта покупців метушаться хто де. Хто біля кас, хто на торгових рядах, а хто на парковці. Перепрошую, що турбую. Вас хтось повідомляв, що тут небезпечно, що тут замінувано нібито? Ні. Ніхто вам такого Ні. не казав? Поліція не зверталась до вас з попередженнями? Ні, вони тут були, але я... от вони стоять. Угу. Ні, що, замінувано? Ну, кажуть, нібито повідомлення таке було. Я би не поїхав би далі сюди. Прес-служба Національної поліції у Волинській області нам таки підтвердили, що на території супермаркету «Метро» дійсно працює поліція саме через повідомлення про замінування. Чому закладу не евакуювали персонал і покупців, та чому не повідомили про небезпеку працівників сусідніх підприємств? Це питання до правоохоронців. Наталка Поліщук для новин на часі.
Між тим, у поліції Волині ситуацію із замінуванням прокоментували так. Повідомлення про замінування надійшло в чергову частину Луцького РУП о 8:57. Йшлось про те, що у дворі торгового комплексу нібито закладені бомби. Вже через 10 хвилин на місці працювали вибухотехніки та інші профільні служби. На той момент відвідувачів не було, лише персонал. Правоохоронці діяли відповідно до узгодженого алгоритму дій в разі надходження таких викликів. В першу чергу перевірили прилеглу територію, про яку йшлось у повідомленні. Перевірили також і приміщення всередині. Станом на 9:30 інформація про замінування не підтвердилась. Вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів не було виявлено. Як у 85 років стати успішною підприємницею і останні роки війни заробити кілька мільйонів гривень та забезпечити свою старість, добробут дітей і онуків? Усе можливо, якщо ви не проста бабуся, а комп'ютерний геній і добре розбираєтеся у веб-хостингу, програмуванні та встановленні кондиціонерів. Ну, а якщо ви ще й доводитеся мамою голови фракції «Слуги народу» у міській раді, тоді ваші таланти враз примножуються, особливо це стає помітно на комунальних тендерах. Про успіх політичний і підприємливий. Далі. Історію успіху ковальської бабусі Любові Іванівни Клімук дивуються усі. Її бізнесову жилку журналісти помітили давно, а ще коли 3 роки тому вона виграла тендер про закупівлю послуги веб-хостингу для розміщення сайту Ковальської міської ради. А ось останніх тендерів, про які розтризвонили ЗМІ, стала перемога Любов Іванівни у допороговому тендері на встановлення кондиціонеру. Тендер був оголошений виконкомом Ковальської міської ради. І хоча середня вартість такої послуги, як ми поцікавилися, становить приблизно 5 тисяч гривень, Ковальській міській раді це обійдеться у 10 тисяч гривень. За повідомленням ковальських ЗМІ, бабуся, окрім того, що талановитий бізнесмен, є ще й мамою голови фракції від «Слуги народу» Ковальської міської ради Вадима Клімука. З міською радою тісно пов'язаний не лише син Любові Клімук, а безпосередньо її бізнес. Ось, до прикладу, буквально за останні 4 роки, якраз коли син став депутатом, Любов Клімук виграла 416 в основному допорогових, тобто безконкурсних закупівель на суму майже 3 мільйони гривень. І чи не усі вони пов'язані з комунальними закладами Ковальщини? Рекордсменом по закупівлях є Ковальське територіальне медичне об'єднання. Проаналізувавши тендери, ми бачимо, що кошти медичний заклад витрачав не на медичне обладнання, а в основному на комп'ютерну техніку та її обслуговування. Ось, до прикладу, в січні цього року лікарня витратила 228 тисяч гривень на послуги з обслуговування та ремонту офісної техніки. Цього ж місяця Любов Клімук надала закладу послуги з диспетчеризації пристроїв GPS. Успішно займається бізнесом Юрій Клімук, рідний брат Вадима Клімука. Він виграв тендерів у комунальних закладах Ковальщини на суму понад 5 мільйонів гривень. Про історію успіхів родичів ми вирішили запитатися у депутата від «Слуги народу» Вадима Клімука. Проте він не відповідає на наші телефонні дзвінки та повідомлення. Щоправда, у реєстрах ми знайшли номер телефону, який зазначений за 85-річною Любов Клімук. Але підняла телефон її невістка. Ну, я не Любов Іванівна, але можу вам інформацію надати. А ви її представник, так? Так. Дивіться, ми, журналісти з телекомпанії «Авер», справа в тому, що ми побачили, що Любов Іванівна є учасником тендерів в комунальних підприємствах Коваля і активний переможець скрізь. І пише, що вона мама депутата Вадима Клімука. Чи то так? Такої інформації не можу надати. Не знаю. А як мені з нею зв'язатися? А давайте я вам передзвоню. Зараз я подзвоню директору нашому, можливо, він більше знає про це все. А директор якої компанії? Я вам передзвоню. Скажіть, будь ласка, з ким я спілкуюся? Алло? Це її невістка. Ага, то так ви хіба не знаєте, то ви дружина, можливо, одного з братів, там Вадим Клімук і... Я дружина Юрія. Юрія, так? То вас, ваш Вагро, він не є депутатом Ковальської міської ради, так? Ну, можливо. Ага, зрозуміло. А ваш чоловік Юрій так само є учасником?
Звісно, до нас ніхто не перетелефонував. Але секрет бізнес-успіху родичів депутата нас не перестає цікавити і дивувати. Тому хотілося б, аби ковальський слуга народу відповів на наші деякі запитання. А саме, як так виходить, що комунальні заклади Ковальщини забезпечують доходом його родину? Наталка Поліщук для новин на часі. На проспекті Соборності у Луцьку стався переполох. Небайдужі люди викликали поліцію, бо у вікні сиділа молода жінка, звісивши ноги. На місці працювали також рятувальники та бригада швидкої. Чи вдалося запобігти трагедії? Далі. Із балкону 5-го поверху на Соборності 8 хотіла зістрибнути жінка. Ідемо з'ясовувати подробиці. Рятувальники вже покидали місце події, мовляв, трагедії вдалося запобігти. Нашої допомоги не потрібно. Бачимо автівку патрульної поліції та швидку. Сусіди, що зібрались у дворі, ні сном, ні духом про те, що тут сталося, але усі стоять на вухах. Як повідомили нам патрульні, їх викликали небайдужі перехожі. Побачили жінку, що сиділа у вікні та, ймовірно, хотіла вчинити самогубство. Потім вона сама відчинила двері правоохоронцям. Як стверджують патрульні, була на підпитку. За місцем проживання патрульні виявили речовини, що були схожі на наркотичні. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Втім, у головному управлінні Нацполіції у Волинській області інформацію про наркотики нам не підтвердили. Під час того, як з жінкою вже у квартирі працювали правоохоронці та бригада екстреної медичної допомоги, поліцейський прокоментував ситуацію так. Чи ви її провели, чи я вам скажу, що прийшло повідомлення про спробу самогубства, що жінка хоче вискочити з балкону. Приїхала на виклик, вона відкрила двері, зараз надаємо допомогу, лікарі її оглядають. Нічого страшного не сталося. Лікарі оглянуть, тоді будемо знати, що далі робити. Скільки років? 34. Сусіди, які живуть біля жінки, не бажали, щоб їх знімали, однак розповіли про неї. Якась молода дівчина, ну якщо сказав 34 роки, я не знаю. Ви її не знаєте? Абсолютно. В неї маленька собачка, вона завжди з нею гуляла, нічого такого я не помічала ніколи. Тобто нормально, нічого ніяких? Наскільки я так зрозуміла, що вона колись чи жила в Італії, чи мама їй тут купила квартиру з Італії, щось таке італійське, бо спілкувалися італійською мовою. Вона завжди була в татуюванні, бо це зараз літо було, і вона вся татуйована така була, якась дуже цікава. Ну, більше нічого. Може, якась субкультура, да? Може, якась... Я не певна. Я думаю, просто хотіла там позиціонуватися якось. Як повідомили нас у центрі екстреної медичної допомоги, батько жінки, що намагалась вкоротити собі віку, відмовився від госпіталізації дочки і запевнив, що сам завезе її до відповідного закладу охорони здоров'я. Добре, що вчасно зреагували небайдужі перехожі та трагедії вдалося уникнути. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Каже, що зміна імені і прізвища не пов'язана зі скандалами і боргами. Адам Харлампович, який ще донедавна був Анатолієм Березовським, після виходу наших матеріалів вирішив таки розповісти, чому обрав для подальшого життєвого шляху інше прізвище. Чоловік, каже, ніяк не пов'язує таке рішення зі скандалами і боргами, які переслідували його, коли він був Анатолієм Березовським. Адам Харлампович, який донедавна був Анатолієм Березовським, нині публічна і відома у Луцьку людина. Чоловік разом з однодумцями збирає гроші на тимчасові будиночки для переселенців. Замахнулися зібрати на цю справу 173 мільйона гривень. Щоправда, як тільки обличчя Адама Харламповича почало з'являтися у ЗМІ, з нами стали зв'язуватися люди, які мало не стверджували, що Адам Харлампович насправді Анатолій Березовський, принаймні, був ним. У місті Рожище, звідки родом чоловік, нам цю інформацію підтвердили. Це Толік Березовський. Зараз він... Як він? Ми дивилися в інтернеті. Так, да, да, я теж побачив. Як же ж ти його зараз? Можливо, Адам Харлампович. Адам, так, Харлампович. А невідомо вам, чому він... Ну, нормальні люди не міняють так прізвище, просто так. Значить, він якийсь, мені так здається, що він... Якщо розібратися, то піврозріч він довжен.
розумієте? Він хоче ще раз щось провернути. Він є тут зараз? От ми хотіли б з ним. Я не знаю, я його не бачив вже давно. Місцеві люди і дійсно пам'ятають Адама Харлампоуча як Анатолія Березовського. Говорять про те, що чоловік мав багато боргів. А іще ті, хто має квартири в ось цьому будинку, пригадують, як свого часу судилися з Березовським через реконструкцію квартири. Той замість мансарди почав зводити над своєю квартирою іще одне повноцінне приміщення – із цегли. Через так звану реконструкцію людям стало топити квартири, а стіни взагалі почали рухатися. Люди поневірялися у судах і навіть ходили скаржитися на Березовського тодішньому голові обласної ради. До останнього пішли після того, як охорона, яку Березовський наняв для нагляду за будівництвом, застосувала проти жителів будинку сльозогінний газ і побила киями. Адам Харлампович, який колись був Анатолієм Березовським, прокоментував історію зі зміною прізвища. І хоча ми лишали свої контакти, аби чоловік зв'язався з нами, коментувати історію він вирішив у Фейсбуці. Половину дитинства мене кликали Харламповичем, прізвищем мого батька. І, зізнаюсь вам, мені було дуже соромно чути це, бо тата на той момент усі пам'ятали як людину, яка зловживала алкоголем. У 92-му мама при розлученні змінила мені повністю свідоцтво про народження. Так у 9 років я став Березовським. Тож від народження Харлампович був Харламповичем. У 9 років він отримав дівоче прізвище мами і став Березовським. Після 30 чоловік знову вирішив взяти прізвище батька. Взяти в 30 плюс років знову прізвище батька – Харлампович, від якого в мені підприємницький дух і винахідливість – це норм. Почати життя у новому аватарі – це теж норм і моє особисте і свідоме рішення. Після шалених випробувань боргами і ефектом доміно, який воно викликало, а ще після знайденої інформації про батька, якого вбили у 95-му в переддень мого дня народження, я зрозумів, що пошук рішень і сила волі – це від нього. Прізвище гаразд, а для чого тоді змінювати ім'я? Історія щемлива, але чи правдива – невідомо. Менше з тим, такою є офіційна позиція чоловіка. От щодо боргів, то підтверджень цьому факту удосталь. У єдиному реєстрі знаходимо рішення судів про стягнення з чоловіка заборгованостей. У 2013 році суд постановив стягнути з Березовського майже 900 тисяч гривень заборгованості по кредиту. У 2015 році є рішення про стягнення з чоловіка 60 тисяч гривень. Крім того, бачимо і рішення, які стосуються примусового продажу квартири з метою погашення боргу перед кредитором. Йдеться про кредит, який чоловік брав у 2006 році на суму 260 тисяч гривень. У єдиному державному реєстрі є більше 20 виконавчих проваджень, відкритих на ім'я Анатолія Березовського. Нині вони усі закриті. Дійсно, дивовижні трансформації відбулися із героєм нашого сюжету. Борги нібито погасив. Ім'я і прізвище має інше. Вийшов у публічний простір і до всього цього став великим благодійником. Разом з однодумцями він збирає гроші на тимчасові будиночки для переселенців, які хочуть поставити у Жидичині неподалік Луцька. Тут варто зауважити, що команді реалізаторів проекту дуже пощастило. Три земельні ділянки, на яких мають стояти будиночки для переселенців, їм віддали СБУшники. Так, три СБУшники просто подарували землю під Луцьком під благодійний проект. І ця земля, йдеться про 6 гектарів, уже знаходиться у приватній власності організації «Алгоритм дій», засновниками якої є Адам Харлампович і його колега Вадим Махомед. Цікаво, якщо трапиться так, що проект не вдасться реалізувати, то що буде із цією землею? До слова, збір коштів на проект рухається повільно. Зі 173 мільйонів нині зібрали лише 11. До слова, за 173 мільйона гривень можна купити чималу кількість квартир, якщо домовитися із забудовником про оптову купівлю. Тоді б переселенці мали б постійне житло, але команді реалізаторів чомусь цікаво поставити саме тимчасові будиночки, термін експлуатації яких – 15 років. Марія Петручик для новин на часі. Луцькій пенсіонерці дали 2 роки умовного терміну покарання за те, що поширювала антиукраїнські наративи у соцмережі. Навіть вилучили предмет, за допомогою якого жінка і здійснювала цю підривну діяльність. Сама обвинувачена свою вину визнала, хоча не на камеру зізналася. Навіть не робила жодних дописів, просто мала необережність поставити вподобайки під певними коментарями сторонніх людей.
Загроза владі України в особі однієї луцької пенсіонерки. Як з'ясувало слідство, літня пані поширювала в соцмережі однокласники повідомлення, в яких виправдовувалась російська агресія та заклики до захоплення державної влади. У період часу з 18.04.2022 року по 10.06.2022 року з використанням власного ноутбука марки Lenovo моделі ідеапад за допомогою спеціально створеного соціального орієнтованого ресурсу мережі інтернету однокласники акаунту під мережами, діючи з єдиним умислом, систематично розповсюджував одноліні за своїм змістом та ідейне сприймання матеріалу, котрий містить публічні заклади захоплення державної влади, також поширював матеріали, які містять виправдування визнання проміри збройної агресії Російської Федерації, розпочати у 2014 році та глорифікацію осіб, які здійснюють збройну агресію Російської Федерації проти України, розпочати у 2014 році. Підривну діяльність жінка здійснювала на своїй кухні в період між переглядами серіалів. Саме там вона встановила знаряддя, за допомогою якого і вчиняла ці кримінальні правопорушення, себто ноутбук. Як розповіла вона, не на камеру, заходила в соцмережу, відписувала на повідомлення та інколи читала коментарі до дискусій. Під однією з таких, яка стосувалася війни в Україні, поставила вподобайки під коментарями, які їй, схоже, сподобались найбільше. Таким чином жінка, напевне, сама того не очікуючи, підвела себе під кримінал. Її звинувачують одразу за двома статтями – публічні заклики до насильницької зміни влади та виправдовування російської збройної агресії. У суді обвинувачена свою вину визнала. Чи визнаєте ви себе винною? Визнаю, звісно. Пенсіонерка уклала навіть угоду з прокурором про визнання винуватості. Запропонував угоду для моєї підзахисної. Сторона захисту, вивчивши всі матеріали, погодилась на таку угоду. Відповідно, моя підзахисна давала визнавальні покази на досудовому розслідуванні, просимо дану угоду затвердити. Тож жінці призначили узгоджене покарання за двома статтями Кримінального кодексу, якими передбачено 2 і 3 роки позбавлення волі відповідно. Щоправда, їх замінили умовним терміном. За сукупністю кримінальних правопорушень, шляхом часткового складання призначених покарань, остаточно призначити покарання у виді позбавлення волі строком на 4 роки без конфіскації майна. На підставі статей 75, 76 Кримінального кодексу України звільнити від відбування призначеного покарання із випробуванням, якщо вона протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення. Жінка має сплатити майже 6 тисяч гривень судового збору, що з її пенсією 2,5 тисячі сума чимала. До слова, ноутбук – той, за допомогою якого вона вчиняла свої злочини, конфіскували на користь держави. І це, напевне, й добре. Бо ж, як мінімум, час і зусилля, зекономлені на стеженні за дописами в соцмережі однієї пенсіонерки, спецслужби та правоохоронці можуть спрямувати, скажімо, на тих, хто вивозить з держави кошти у валізах через кордон, хто збагачується на гумдопомозі, хто заробляє гроші на системі «Шлях», або ж буде більше часу завітати до воєнкомів, аби перевірити, як змінились їх статки під час війни. Як то кажуть, роботи не орене поле. Було б бажання, а час знайдеться. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. Під час війни перебування дітей у бомбосховищах стало буденністю. Щоби учням в укриттях було не тільки безпечно, а й цікаво, там знову показують вистави. Бойові гуси, котики-волонтери серед персонажів дійства, яке школярі споглядали завдяки благодійникам. Минулого навчального року школярі громади Луцька вже дивились інтерактивні та сучасні вистави в укриттях. І от бойові гуси та інші не менш бойові птахи, котики-волонтери та інші персонажі повернулись. Такі дійства діти можуть споглядати за сприяння благодійників. Фонд «Ігоря Павловича тільки разом» підтримав проект громадської організації «Жива лялька», «Скетчі в укритті». Це вистава для дітей, власне, в укритті, яка розповідає їм в легкій формі такій про війну, а також допомагає впоратись стресом і робить для них укриття таким більш приємним місцем, більш затишним місцем. Нам насправді дуже приємно бачити ці дитячі обличчя, які по завершенню вистави сяють, які посміхаються, і бачимо важливість цього проекту. Дуже хотілося б, аби наші діти перестали ходити в укриття, аби завершилася ця війна. І станом на сьогодні наша задача – зробити їхнє життя якомога спокійніше, наскільки це можливо. Виставу «Два скетчі про війну» грають лише в укриттях. У ній все, що стало актуальним після повномасштабного вторгнення, але у легкій формі для діток.
І сам проект називається «Скетчі в укритті». Це вистава харківської драматургині. Вона написала цей матеріал через місяць після повномасштабки. Юлі Таран, до речі, її звати. Дуже сучасна, креативна. Коли тривожне укриття перетворюється на веселий, сценічний, імпровізований майданчик, то це про цей проект. Фонд дуже суттєво нам виявив підтримку. До речі, це перші люди, які відгукнулись нам допомогти в цьому проєкті. Інформаційно спочатку, потім вони допомогли нам закупити обладнання, також допомогли з гонорарами, які ми мусили розрахуватися з нашими авторами. Протягом вистави актори викладаються наповну, аби діти також були активними учасниками дійства і захоплювались тим, що відбувається на імпровізованій сцені. Бойові гуси у нас. Я виконую персонаж такий сержантка ось цього загону бойових гусей. І кіт-волонтер, який перевозить гуманітарку, і, ну, все достає. Гей, крилаті, летимо! Гей, крилаті, летимо! Неодмінно беремо! Неодмінно беремо! Ми з собою у дорогу! Ми з собою у дорогу! Що? Віру нашу перемогу! Діти захоплено спостерігали за дійством і були його активними учасниками. Мені дуже подобається вистава, бо вона в українському стилі. Мені сподобалися більше маленькі качечки. Вони такі милі і вони допомагали великим качкам. Такі вистави показуватимуть для школярів нашої громади і надалі, тож керівників навчальних закладів, які хочуть, щоб їх учні побачили два скетчі про війну, закликають записуватись у графік показів. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі. І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ж ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда «Аверсу». Тож дякуємо за довіру і шануємося.